Увага, шахраї! Кілька днів тому у місті з'явилися розпорядження міської ради Дніпра, які інформували людей, ніби управління по контролю за благоустроєм міста змінило свої реквізити та просить надсилати плату за користування гаражами на нові реквізити. Такі оголошення помічали в Шевченківському та Самарському районах Дніпра. Проте підробка себе видає. Замість розрахункового рахунку там указаний номер банківської картки. Як виявилося, її власником є фізична особа – мешканка Кам'янського. Власники гаражів, які повірили в розміщену інформацію, могли втратити суттєву суму – до 3000 гривень. Такою є річна вартість користування гаражем. За розміщення шахрайських листівок відкрито кримінальне провадження. Слава Богу, ми дуже швидко зреагували. И быстро среагировали граждане нашего города. Только мне в личное сообщение пришло 2 образца вот подобного объявления. Вот. И в разговоре с представителем Приватбанка вчера мы выяснили, что на эту карту денег пока что не поступало. Во всех договорах имеются контакты, телефоны, по которым можно связаться с коммунальным предприятием управления по контролю за благоустроем, вот, и уточнить, менялись счета, не менялись, вот, и прочие, ну, вопросы, которые вы хотите задать коммунальному предприятию.